Вчора мені дали інформацію, що сьогодні зранку повинні були розглядати моє питання. Я прийшов для того, щоб виступити з трибуни перед голосуванням, для того, щоб зробити заяву. Але це питання не піднімалося, я зараз їду назад працювати. Пан Ляшко спочатку на Раді коаліції, а потім з трибуни Верховної Ради на всю країну заявив, що Шевченко під час пожежі відпочивав в Ніці. Це є повністю неправдивою інформацією. Під час пожежі, з самої першої секунди, я знаходився в Києві і керував процесом моніторингу за ситуацією. Вже там з другого дня, там вже була наша бригада Державної екологічної інспекції, яка брала проби і ґрунту, і води, і контролювала, і моніторила ситуацію, і давала населенню інформацію про стан довкілля. Мене зразу не було, тому що люди, які їдуть на пожежу і які не мають до неї відношення відповідно до закону, вони їдуть і піаритися, розумієте? Міністр екології не займається тушінням пожежі. Тушінням пожежі займається Державна служба з надзвичайних ситуацій, які підпорядковані пожежники. Міністерство екології займається ліквідацією наслідків пожежі. І ліквідацію наслідків можна робити тільки після того, коли пожежа вже загашена. І от в перший день, 12 числа, коли пожежу загасили, я зразу поїхав для того, щоб провести там нараду, подивитися на місці ситуацію і спланувати саме заходи з ліквідації наслідків. Сьогодні ми будемо подавати позов в Печерський суд на Ляшка за наклеп, який він здійснив проти мене. Тобто це позов про захист честі і гідності. Я буду захищати своє чесне ім'я, я заробляв свою репутацію десятки років і не дам її споплюжити оцим брехунам. Але ви в Ніці були? Я був в Ніці на вихідних, на своїх законних вихідних. Але поверталися чи літаком? Літаком Оніщенка поверталися? Дивіться, цей літак не Оніщенка, цей літак належить компанії, приватній компанії, європейські приватні компанії. Те, що на борту було 8 людей, в тому числі Оніщенка. Це не може бути Оніщенка. Я не знаю. Дивіться, я не перевіряв, розумієте, я не перевіряв, чий це літак. Це чартер? Це був чартер. Я оплатив своє місце в цьому чартері. В цьому чартері летіло 8 людей. Я заплатив за своє місце. А Оніщенка там був? Був там Оніщенка. А якщо літаку не секрет, що ви робили? Літаку зі мною. У Ніці. Що ви робили? Я повертався з Германії. Я не міг вилетіти з Берліна, тому що там проводився футбол. Неможливо було вилетіти. Я вже це розказував. Тому я обзвонював своїх друзів і виявилося, що Оніщенка знаходиться там. І він сказав, що він може мене тим літаком, яким він буде летіти, підвести в Київ. От а ви Оніщенка перший раз бачили в літаку? У мене купа друзів, в тому числі і Оніщенка. Оніщенка, один з них був Оніщенка. Дивіться, ви перед тим сказали, що ви не маєте ніяких зв'язків з олігархами, в тому числі з Оніщенком, ви нібито і не знайомі. Тепер ви говорите, ні, я ніколи не казав, що я з ним не знайомий. Я ніколи цього не казав. І я не кажу, що ми з ним друзі. У нас... Ви тільки що сказали, що друзі, ми всі записали. Я не казав, що ми друзі. Ви сказали, в тому числі, він дівчина відповідала, сказала, що Оніщенко... Ви чіпляєтесь до слів. Приятелі, друзі, там, знайомі. Це дуже, знаєте, такі поняття. Окей, я сказав друзі, але він не... Ну, розумієте, в політиці друзі – це лобісти. Ну, якби... Добре, я неправильно висловився. Не друзі, він знайомий мій, от і все. Я дзвонив своїм знайомим. Я неправильно спочатку висловився. Він вам допоміг вилетіти з Ніцца. Він сказав, що я буду летіти, ось у літак, ти можеш заплатити своє місце і полетіти з нами. От і все. А скільки, якщо... Я заплатив $1000 як за бізнес-клас. Одне з місць в цьому літаку.